У Сумах відбулася всеукраїнська акція «Хто замовив Катю Гандзюк». До 75-ї річниці депортації кримсько-татарського народу у Сумській обласній бібліотеці організували вечір пам'яті. На Сумщині відбувся чемпіонат з вільної боротьби «Кубок героїв АТО». Мої вітання. Підбиваємо підсумки дня у випуску новин на ЮА Суми. Сьогодні у Сумах відбулася всеукраїнська акція «Хто замовив Катю Гандзюк?». Учасники стояли з плакатами біля пам'ятника Івану Харитоненку з 12-ї години дня упродовж 30 хвилин. Я тут, щоб знову ж таки вже не в перший раз висловити свій протест проти такого ганебного ставлення як правоохоронних органів, так і держави загалом до активістів, до того, що справи не розслідуються зовсім. Ми говоримо сьогодні не тільки про Катю Гандзюк, ми говоримо і про інших активістів, про багатьох, їх більше 50 по всій Україні, на яких були скоєні напади, і деякі з них навіть померли. І ці справи, ми не знаємо жодного імена замовників, і дуже важливо знову і знову задавати це питання. Хто ж їх замовляв? Я намагаюся робити якісь зміни, впливати. І я вважаю, що вплив, який я можу робити, або ходити на якісь акції, змушувати банально владу переглядати схеми, за якими встановлюються тарифи, може ставатися на мене тиск. Саме тому Катя Гандзюк, вона робила розслідування на більш вищих рівнях корупційних, саме тому поплатилася цим життям. Вважаю, що ця ситуація має мати розголос і знищена як такий інцидент взагалі. Хочу жити в країні, де це неможливо, взагалі просто неможливо, щоб когось обливали кислотою, щоб когось якось там принижали, наказували за якісь його громадські дії. Тому я хочу, щоб були винні всі покарані. Я хочу жити в безпечній країні. За інформацією організаторів, така акція відбулася у понад 40 містах України. Нагадаю, 31 липня 2018 року у Херсоні невідомий вилив на громадську діячку та волонтерку Катерину Гандзюк кислоту. Через два місяці жінка померла у лікарні. Їй було 34 роки. Після смерті у поліції ця справа розслідується за статтею «Умисне вбивство, скоєне групою осіб з корисливих мотивів з особливою жорстокістю на замовлення». Літературно-музичний вечір у пам'ять про 75-ту річницю депортації кримсько-татарського народу з Криму, який відзначають сьогодні, організували у Сумській обласній бібліотеці. Тут демонстрували фільми, відкрили книжкову виставку з фондів бібліотеки, а також поетеса Олена Макарчук зачитала власні твори, на написання яких її надихнули подорожі до Бахчисараю, які вона здійснила до анексії Криму. Місто різних релігій, звичаїв та мов, каримські кінаси, ісламські святині, монастир християн, серпокрильця гніздом, примостився у горах, лавандово-синіх. І, здається, сам час позирає на світ, крізь мозаїчні вікна палацу старого. Хоч немало судилося стерпіти бід, воскресає і зла не тримає на кого. Ці люди постраждали тільки за те, що вони були татарами, за національним признаком. Вони хотіли бути ідентичні своїй нації. І не підтримала їх радянська влада, і вони були всі примусово вивезені з Криму. Тому ми сьогодні хочемо заявити за те, що наша молодь повинна знати за те, що був такий геноцид, який не повинен повторятися в наш час. Фестиваль «Ніч музеїв» вп'яте відбувається у Сумах. Цього року його головна тема – майбутнє традицій. Організатори приготували для відвідувачів понад 30 локацій, відкрили фестиваль о 17-й біля Альтанки. Зараз наша Маргарита Лисенко знаходиться у сквері Сумського державного університету на Першотравневій на виставі молодіжного драмтеатру «Трафарет» із назвою «Життя комах». Вона з нами на прямому зв'язку. Ріто, розкажи, що у вас відбувається зараз. Ось просто зараз у нас розпочинається вистава молодіжного драмтеатру «Трафарет. Життя комах». Сюди ще продовжують, щоправда, сходитися глядачі. Всього їх має бути близько 120. Вхід сюди був за запрошеннями. І, до речі, протягом двох перших днів, відколи стало відомо, що сюди можна записуватися, бронювати так звані запрошення, одразу їх швиденько всі розібрали. Але на цьому фестиваль «Ніч міста» не завершується, точніше, «Ніч музеїв» не завершиться. Одразу після цієї вистави
Ще на сумських глядачів чекає дуже-дуже багато заходів. Всі вони будуть тривати приблизно до першої години ночі. Так, наприклад, сьогодні буде у Сумах поява нового театру «Жалюгідність», такою він назвою буде. О 22:00 буде нічний етюд від митців, зветься він «Вікна у тіні» на Троїцькій 1. Вхід туди теж був за попереднім записом. Галереї, музеї ще працюють, тож ви можете доєднатися до всього цього дійства. І все завершиться о 1 годині ночі виставою «Ти, Ромео і Джульєта» на вулиці Троїцька 1. Це була Маргарита Лисенко із фестивалю «Ніч музеїв». Його офіційне відкриття відбулось о 17:00. За задумом організаторів закінчиться фестиваль після опівночі виставою «Ти, Ромео і Джульєта» на вулиці Троїцькій 1. Перший дитячий турнір «Кубок героїв АТО» з вільної боротьби відбувся на Липово-Долинщині. На змагання приїхали дівчата та хлопці від 6 до 11 років з Сумщини, Чернігівщини та Хмельниччини. Там побував і мій колега Ігор Стрільцов. Турнір з вільної боротьби відкривають танцювальні колективи. Вважаю, що це важливо для розвитку наших дітей, так як, скажімо, це є фізичне виховання, патріотичне виховання наших діток. От, виникла ідея десь півроку тому, в розмові з тренером ми вирішили організувати турнір, присвячений героям АТО. Відповідно, залучили спонсорів, і на сьогоднішній день даний турнір сьогодні відбувається в Липово-Долинській загальноосвітній школі для перших-третіх ступенів. Усього змагаються близько 120 учасників у 20 вагових категоріях. Найменшим спортсменам по 6 років, найстаршим – 11. Давно займаєшся боротьбою? Давно. Скільки? Рік. Які у тебе успіхи? Хороші. Ну, де приймав участь? Київ, Вертеївка. Перші міста зайняв. Ромни привезли масову кількість дітей, приблизно 50 діток. І там вже вільна боротьба досить розвинена, тобто вони головні конкуренти. Ромнах починав тренуватися, це мій тренер привіз сюди вже до мене своїх воспітанників. За зайняті перші місця на юних переможців чекають кубки, за другі та треті – медалі. Ромнах тренується, займається, ну, дітей шкільного віку займається до 150 дітей. Взагалі дуже важливо займатися спортом, а особливо таких маленьких. Вони як губочки, вони це все швидко-швидко усваюють, і ці всі навички остаються на все життя. Як давно займаєшся боротьбою? Ну, десь год чи два назад. Мені не дуже подобається там, наприклад, танці. Мені більше всього подобається боротьба. Ігор Стрільцов, новини на ЮАСУМИ. За результатами змагального дня у 21 ваговій категорії учасники зайняли 21 перше місце, стільки ж других – 42 третіх. Сумський клуб «Тенісна академія» у турнірній таблиці чемпіонату України серед чоловічих команд Суперліги посідає третє місце. Маючи в активі 8 очок, сумчани на 1 та 2 відповідно відстають від полтавської «Тім» та київської «Фортуни». Полтавчани при цьому сезон завершили, а кияни мають зіграти останній матч сезону саме проти сумської команди. 2 червня «Тенісна академія» прийматиме «Фортуну». Про найближчі плани сумської команди розповів головний тренер Володимир Хавкін. Для «Фортуни» ця гра вже нічого не означає. Але якщо ми переможемо, ми будемо другі, якщо не переможемо, будемо треті. До 23 травня треба заявитися на Кубок Європи. 14-15 вересня – перші ігри на Кубок. Ну, в складі команди будуть зміни, ну це потім. Матч між Сумською тенісною академією та Київською «Фортуною» відбудеться у спортивній залі Сумського центру професійно-технічної освіти на вулиці Олександра Шапоренка, 7. Запланований він на 12 годину. На сьогодні це все, що ми підготували для вас. У понеділок о 7:30 про новини нового тижня розкаже Тетяна Юхта. Я ж вам дякую за довіру і бажаю гарних вихідних.